слухайте, там добрая риба. Де вона там? У рослинності, відомо, що не будемо зараз її доставати. Ніяк будемо доставати. Де вона там? Риба, ти де? А воин. О, глядите, який головач, нічого собі. Вот это головач, бig головач. Ай, спиннинг у меня легкий. До 6 граммов. Так. Ой, спиннинг не для такой рыбы. Але ж мы ее возьмем. Возьмем эту рыбу. Опа! Есть. Фу. Одразу опущу якорь. Ой, он у меня тут висит сбоку. Фу. О, все. Фу, все отрималося. Шмат у мене сябри було дзьобунув на плюх, а коли моїм вобером зацікавилась сапраўды буйная риба, яна одразу трапилася на один мой невеличкий гаплик. О! Покажу вам ось гэтую рибу. О! Ось такі рачний жнівінський головач. Фу! Взявся на плюх, на маленечку принадку. У прибачку, можна сказати, бо бачив я, як він атакував одразу. Дякую, кільовичок, що дзьобнув. І нарешті отрималося винікова закинуть принадку. Винікова закинуть воблер. Ай, пішов. Молодець. Добрий хлопець.